з іншої теж починає рухати куля. Передається імпульс. Як ви думаєте, якщо з однієї сторони, ось зараз зачекайте секундочку. Як ви думаєте, якщо з однієї сторони взяти дві кульки, скільки відхилиться з іншої? Одна, дві, три. Правильно. Скільки ми візьмемо з однієї сторони, стільки ж відхилиться з іншої. Навіть якщо взяти три кульки, у нас має відхилитися стільки ж саме, правильно? То ще ось це відхилиться в ту сторону, абсолютно вірно. Це називається колиска Ньютона або маятник Ньютона. З маленькими сувенірними такими насильними то зробити набагато простіше. Це ось, будь ласка. Та ні, подруга. Підходьте сюди, тут треба троє людей. Хтось продає, тут дві руки, там дві руки, там дві руки. А тепер ви просто, ось ти торкнеться сюди лівою рукою і торкніться зараз за руки, що залишились. Візьми руку за руку. Просто за цю руку. Опа, лампочка світиться, бачите? Хтось руку забирає, вже лампочка не світиться. Так само, як там був червоний столик, через нас струм проходив. Тепер попробуй ти, Алюнське. Ми проводимо невеличкий електричний струм. Замикаємо електричне коло. Так, от, так можна відчути себе магом. Так само гадалка може дотиком запалити кулю, вона теж може просто дотиком замкнути електричне коло. А ось тут цей стілець йогів, тут 11 кілограмів цвяхів. Або біля 3,5 тисяч. Вони звичайні гострі, якщо рукою торкатись, відчувається, що вони гострі. Але якщо ви просто рівномірно сідаєте, майже нічого не відчувається. Нерве. Ще нас ніхто не пробував, головне не крутитися. Просто сідайте і все. Дійсно звичайний стілець. За рахунок того, що цвяхів дуже багато, вони на однаковій висоті, рівномірно.